Благодійний футбольний турнір «Ужгород IT-Cup» Кубок ЗСУ провели в Ужгороді на стадіоні «Спартак». У змаганнях взяли участь 12 команд. «Софтсерв» поступається команді «Паляниця» з рахунком 1-2. Проте гравці «Софтсерв» налаштовані оптимістично, адже вони тут сьогодні для того, аби підтримати наших захисників. Емоції позитивні, тому ради нас. Ми, в принципі, що дуже важливо зараз, ви знаєте, в зв'язку з ситуацією в Україні, багато хлопців до нас переїхало з інших куточків України. Ми зібралися відносно недавно, тобто буквально там одне тренування провели разом. Я думаю, що вигляділи достойно до останніх секунд. Якщо ви спостерігали за матчем до останніх секунд, ми могли виграти і програти. Ну, на жаль, якраз, що ми пропустили на останній секунді, але нічого, це футбол, це емоції. Думаю, що цей такий важкий час людям потрібні такі і позитивні емоції. Тим більше, що, як ви знаєте, що цей турнір, він організований для того, щоб і допомогти військовим нашим. І я думаю, що з одної сторони ми отримуємо позитивні емоції, граючи тут у футбол, з іншої сторони робимо якийсь свій посильний вклад у загальну перемогу нашу. Тобто, на футбольному полі, я думаю, сьогодні виграють усі, а на полях бою, думаю, теж буде перемога за нами. Наступна гра закінчилася нічиєю. По два голи забили команди Закарпатської ОВА та Ужгородського національного університету. Радості великої немає, але те, що ми маємо можливість трошки допомогти Збройним силам, зібрати сьогодні кошти, потім їм допомагати, це дуже важливо. Ми маємо також розуміти, що тил так само має допомагати і тут на місці. Тому враження дуже хороші, команди дуже пристойні, дуже приємно знаходитися тут, нести якусь свою частичку в цю історію. І я дуже задоволений, що ми маємо також змогу допомагати. Благодійний футбольний матч організував нещодавно створений Закарпатський IT-кластер спільно з Закарпатською ОВА. У змаганнях взяли участь представники IT-ком'юніті Закарпаття та партнери Закарпатського IT-кластеру. З початку війни регіон налічує понад 35 тисяч айтівців. Значна частина з них – вимушені переселенці. До кластеру вже прийняли близько 50 компаній і 100 ФОПів. Заявки отримали від 100 компаній і 300 ФОПів. Триває процес розгляду і прийому бажаючих. Наразі ми всі повинні об'єднатися заради однієї цілі – перемоги загальної. Тому що ми можемо в тилу зробити – це допомогти нашим захисникам на фронті. Цим ми займаємося. Більше того, ми системно збираємося, як IT-ком'юніті Закарпаття, допомагати нашим захисникам, бо тільки об'єднавшись, тільки в синергії ми можемо перемогти нашого головного ворога. Команди, що беруть участь у змаганнях, зробили благодійний внесок. Вболівальники також активно долучилися до збору коштів. Загалом на благодійному турнірі зібрали понад 64 тисячі гривень. Вся допомога піде на підтримку Збройних сил України.